Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Підсумковий інформаційний випуск. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Уперше з 1983 року русло річки Південний Буг у Хмельницькому розчищають та поглиблюють. У вересні до Хмельницької інфекційної лікарні потрапив один пацієнт з менінгококової інфекції. У серпні таких було 20. До чемпіонату Європи 2019 з мажорет спорту готується Хмельницький народний колектив мажореток «Альфа». Понад 3,5 кілометри Південного Бугу у Хмельницькому розчищають та поглиблюють. Це вперше з 1983 року. Гроші на розчистку водойми виділили з міського бюджету. Всього проєкт коштує 4,5 мільйони гривень і розрахований на 2 роки. Що планують зробити за ці гроші – дивіться далі. У Хмельницькому в районі цукрового заводу розчищають русло Південного Бугу. Роботу розпочали 10 днів тому, каже заступник директора підприємства, яке виграло тендер. Вирізати вдоль річки всі лишні насадження і скільки зможемо, ну, щоб цю суму попасти, прочистити до проєктної відмітки – це 2 метри. Поглибити на 2 метри, укоси зробити, все. Ну, порядка 10% розчистки зроблено. Директор підприємства-підрядника каже, на відрізку в 3 кілометри 600 метрів від дамби на вулиці Трудовій до гідроспоруди на Степана Бандери згодом буде зона відпочинку. Ми достали десь з 1500 кубічних метрів на мулу. Ну, це багато. Він такий рідкий, тяжко працювати, але думаю, ми з цією роботою справимося. Сплануємо берега, буде гарно тут, засіємо травичкою. Проект розчищення передбачає поглиблення річки. Річка має бути 6 метрів по дну і десь до 10 метрів по поверхні води, 2-2,5 метри глибиною. Надіюсь, заведеться риба. Якщо Південний Буг стане глибшим, під час дощів Хмельницькі вулиці затоплюватиме менше. Оці дощі, що були, пам'ятаєте, як було, що ну, топило місто взагалі. Ну от це, коли ми понизимо до проєкту відмітки, то ну, дамо волю воді і річці, щоб воно йшло. Начальник управління екології та контролю за благоустроєм міста каже, річку не чистили з 83-го року. Ми туди розділися і залізли в річку. Виявився факт, що там буквально 20-30 сантиметрів води нашого Південного Буга, а решта десь біля метра – це рослинність, листя, сухі дерева, які попадали, і все остальне, що, на жаль, накидали наші містяни, і бутилки, і все остальне. Стан її був дуже незадовільний. 2 роки тому міська рада прийняла рішення фінансувати проєкт розчищення русла Південного Бугу. Вартість проєкту, по-моєму, по пам'яті, десь 2,4 мільйона виділено на цей рік. Зразу хочу сказати, що цей проєкт розрахований на 2 роки, так що він сугубо фінансується тільки з міського бюджету. Крім намулу і сміття, екскаваторники знаходять у водоймі і вибухонебезпечні предмети. Річку Південний Буг розчищають від сміття та намолу. За останній тиждень разом із непотребом з річки витягнули 3 боєприпаси часів Другої світової війни. Перший випадок нам повідомили 28 серпня, коли рибаки, які на місці рибачили, знайшли предмет, схожий на боєприпас. Ним виявився 152-мм артилерійський снаряд часів війни. Наступного разу під час проведення рейду поліції помітили на березі річки предмет, схожий на боєприпас, ним виявився артилерійський снаряд 85-го калібру. І вже 3 вересня під час проведення земляних робіт підприємство, яке проводить очистку цієї території, екскаваторники також натрапили на предмети, схожі на боєприпаси. При приїзді на місце події саперів вони встановили, що це є артилерійський снаряд 76 мм і протитанкова міна ТМ-41. У прес-службі головного управління з надзвичайних ситуацій кажуть, піротехніки мають 3 доби на вилучення і ліквідацію вибухонебезпечних предметів. Та тут ситуація інша. У зв'язку з тим, що це є центр міста, то ми вже в ручному режимі робимо виключення, кидаємо всі інші справи і приїжджаємо для того, щоб забрати звідти і не наражати на небезпеку городян. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».
Одну людину з менінгококовою інфекцією від початку місяця ушпитали до Хмельницької інфекційної лікарні. Про це повідомила головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. У серпні, нагадаю, з таким діагнозом до лікарні потрапили 20 жителів області. Симптоми менінгококової інфекції схожі на ГРВІ. Вона передається повітряно-крапельним шляхом. Симптоми, на які треба звернути увагу, коли люди хворіють, це сильний головний біль. Висока температура тіла, може бути тошнота, рвота. На сьогоднішній день знаходиться 12 чоловік, серед них 7 дорослих і інші діти. Зараз на реанімації з менінгоенцефалітом важким лежить дівчинка. Дуже важка вона була, дуже довго була в комі. В неї пішов не тільки менінгіт, а запалення головного мозку. Тобто інфекція пішла з оболонь на мозок. І зараз вона вийшла з коми, їй краще. Продовжуємо лікувати. Всі інші переведені з реанімації лікуються по відділеннях – дорослому і дитячому. Менінгоенцефалітом важкої форми хворіє 15-річна Настя з Хмельницького. Дівчинка третій тиждень перебуває в інфекційній лікарні. Мати дитини розповідає, перед тим, як Настю ушпиталили, вона 4 дні лікувалася вдома. А потім на четвертий день стало гірше, температура навпаки понизилась, була навіть 35,4, вона втратила свідомість, ми визвали скору. З суботи на неділю вечором температура понизилась і в нас почалися судоми. І вже ми поїхали ще раз на МРТ і вже побачили таку картину, що є отек уже на головному мозку. У нас тоді після судом, виходить, що ліва сторона, в неї відняла ліва рука і нога, але зараз вона вже почала це все потихеньку вже відновлятися. На сьогоднішній день, як вам сказати, з перемінними, бо зараз знов є температура. Нагадаю, в Закарпатській області від менінгококової інфекції в ніч з 31 на 1 вересня померла дитина. Вона проживала в селі Порошкове Перечинського району. У місцевій школі вчора ввели карантин до кінця тижня, бо одразу 10 жителів села підхопили цю хворобу і нині перебувають в Закарпатській обласній інфекційній лікарні. Які ще події відбувалися на Хмельниччині сьогодні, в середу, 5 вересня, дивимося далі. Обіцяні матерям безкоштовні пакунки малюка в область надійдуть до 10 вересня. На розі вулиць Степана Бандери та Зарічанської Хмельницького облаштовують сквер з авто та велопарковками. Двоє хмельничан беруть участь у чемпіонаті світу судномодельного спорту в Румунії. 25 породіль, яких з 1 вересня виписали з Хмельницького міського перинатального центру, чекають на отримання бебі-боксів. Про це нам сьогодні розповів головний лікар медзакладу Андрій Ропотан. Обіцяні матерям безкоштовні пакунки малюка в область надійдуть до 10 вересня, каже заступник директора Департаменту соцзахисту населення обласної державної адміністрації Микола Дідик. До бебі-боксу входять 25 найменувань речень для новонароджених. За словами Миколи Дідика, орієнтовна вартість такої одноразової допомоги становить майже 5 тисяч гривень. За рахунок державної субвенції область отримала на їх закупівлю 24,5 мільйони гривень. Перші поставки підуть з 10 вересня, то, зрозуміло, постає питання, як бути тим матерем, які вже народились 1 вересня. Хочу матерів чи батьків заспокоїти, що вони всі отримають, тому цей механізм також виписаний в порядку надання допомоги пакунок малюка, і вони будуть звертатися до управлінь соціального захисту населення. От хочу такий є зразочок на Мінсоцполітики, таке заяви. Фактично тут і задіяні і родом в частині того, якщо мама народжує, зразу віддають, відповідно, в журналі робляться відмітки, акт прийому передачі. А ми також від управління нашого соцзахисту населення будуть щомісячно до 5 числа моніторити ситуацію, подавати нам пропозиції. І таким матерям, які по тих чи інших причинах не отримали пакунок малюка, наприклад, їх не було на той час, то вони всі отримують через місцеві органи соціального захисту населення. До сьогоднішнього дня в нас 18 жінок, які мають отримати, які виписані з 1 вересня, які мають отримати бебі-бокси. Їх поки що в нас немає, але всі написали вони заяву на отримання. І наскільки в нас інформація з міністерства, що поки вони не поступили в пологові стаціонари, ці жінки отримують соціальні служби. Як повідомив Микола Дідик, отримати бебі-бокси зможуть і ті жінки, які народили в останні дні серпня, а з пологового їх виписали після 1 вересня.
У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації повідомили, що до кінця січня 2019 року бебі-бокси вручать 4900 породіль, які проживають на Хмельниччині. Видаватимуть пакунки малюка з дня народження впродовж 30 календарних днів. На розі вулиць Степана Бандери та Зрічанської Хмельницького облаштовують сквер. За проєктом, на оновленій пішохідній зоні буде авто та велопарковки. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, ремонтувати цю ділянку підрядник почне у другій половині вересня. Анастасія Збродова далі. Перехрестя вулиць Степана Бандери та Зрічанської у Хмельницькому. Зараз тут копають рівчаки, це початок підготовчих робіт з облаштування скверу. Згідно з проектом, тут висадять 15 декоративних дерев, розмістять 17 лавок та 8 велопарковок, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Проектом передбачено і переформатування перехрестя. Буде змінено формат перехрестя. Перехрестя зараз дуже велике, незорганізоване, і частково воно буде зменшене, будуть переставлені світлофори. Антон Стріковський, житель цього мікрорайону, чоловік підтримує облаштування тут пішохідної зони. Я вважаю, що це прекрасна ідея для того, щоб молоде покоління і просто всі мешканці цього району і нашого міста змогли відпочивати. І вважаю, що це дуже добра ідея, потрібно чим більше таких місць. Згідно з проектом, у новому сквері встановлять і пам'ятник Степану Бандері. Мені би хотілося в даному випадку, от в проєкті, побачити більше все ж таки дерев, тому що на весь проєкт 15 дерев. На мою думку, це надзвичайно мало. Саме через наявність там ніби майбутнього пам'ятника проєкт не може бути запроєктований дійсно як сквер. Тому що проєктанти повідомили там на мої коментарі, що це не сквер, що це пішохідна зона, саме через те, що там якби має бути пам'ятник. На сьогодні, я не знаю, чи перед хмельничанами не ставилося таке питання доцільності там розміщення пам'ятника. Зараз оголошено тендер на 6,5 мільйонів гривень. Його переможця, каже Василь Новачок, визначить у середині вересня. Тоді ж підрядник розпочне ремонтувати пішохідну зону. Ми виконуємо там на цій ділянці мощення плиткою, створення зелених газонів, створення екопарковки, міні-скверу з сучасним освітленням, створення самої площі, на якій буде розташований пам'ятник Степану Бандері. Основна сума коштів йде на мощення цієї зони. Передбачається встановлення 6-7-8 видів бруківки, яка і вібробрисована, і гранітна. Ми розуміємо, що цього року розпочнемо тільки роботи. Наступного року, думаю, до Дня міста він буде завершений. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. «25 судномоделістів України в числі спортсменів із 17 країн світу зараз змагаються на чемпіонаті світу судномодельного спорту в Румунії. Цього разу спортсмени представляють свої моделі класу «С». Це стендові масштабні моделі, які ви зараз зможете побачити на екрані. Фото надіслав учасник чемпіонату світу, хмельницький майстер спорту міжнародного класу судномоделізму Юрій Гаркавенко. Він та Олександр Осташевський представляють на змаганнях Хмельницьку область. Їхні виступи за графіком завтра та післязавтра. Тож про результати оцінки суддівською колегією їхніх стендових моделей кораблів ми повідомлятимемо цими днями. Нагадаю, Юрій Гаркавенко підготував до чемпіонату світу в Румунії модель ракетного корабля «Бора». До чемпіонату Європи 2019 з мажорет спорту готується хмельницький народний колектив мажореток «Альфа». Він запланований на липень наступного року, розповів художній керівник колективу Олександр Мильніков. На континентальну першість хмельничанки їздять з 2010 року. На останній з них, що відбулася в кінці серпня у Хорватії, чемпіонками вони стали 6 разів. Більше розкаже Ярослава Антошевська. Дівчата з хмельницького народного колективу «Мажореток Альфа» відпрацьовують міні-композицію. Саме вона принесла хмельничанкам перше місце на чемпіонаті Європи в Хорватії. Коли ти стоїш на п'єдесталі, ти пишаєшся собою, пишаєшся своїми дівчатами, які з тобою танцюють, і дуже радість, емоції перехоплюють просто. Трошки налаштована, а коли вже я стояла на п'єдесталі, мені я
я там чуть не розплакалась. Це було дуже хвильовано, але коли ти вже стоїш, то розумієш, що все, ти вже переміг. Ми коли стояли на першому місці на п'єдесталі, то наш колектив нам співав гімн. Було дуже класно, дуже круто. Мені сподобалось. На чемпіонаті Європи, що відбувся в кінці серпня в Хорватії, Україну представили 25 спортсменок колективу «Альфа», розповів їх художній керівник Олександр Мильніков. Вони виступали в трьох категоріях – кадетки, юніорки і сеньорки – і виграли 6 чемпіонських титулів. Треба бути сильним і щоб була велика посмішка. Ми наполегливо вчилися і ми завжди ми виступали перші. І ми дуже хотіли зайняти перше місце. Ми танцювали дуже чітко, старалися піднімати високо ноги і завжди мати велику посмішку. І саме головне – гарно крутити паличку, щоб вона не впала. Одне з шести перших місць хмельницьким мажореткам приніс виступ у композиції «Дефіле». У складі команди на першій позиції генералки танцювала 12-річна Валерія Заговора. Це було дуже емоційно, адреналін зашкалював, і ми дуже переживали. Тому що від того, особливо на нагородженнях, тому що від того, яке ми місце займемо, залежить, чи зможемо прийняти участь, позмагатись у наступному чемпіонаті. Наступний чемпіонат Європи з мажоретспорту запланований на липень 2019 року, розповів художній керівник колективу «Альфа» Олександр Мильніков. Команда до нього наразі готується. Це все робили поступово, починаючи з малковими, є основи, і потім вже в них майстерність повишається, вони ще побачили, як працюють інші колективи, як дівчатки працюють. От собі повторювали, старались, там була в них окрема зона, де ви могли потренуватися. То малі весь час вони проводили там, тренувалися. Дивилися, хто що робить, нові трюки якісь вивчили для себе. На чемпіонаті Європи з мажоретспорту дівчат оцінюватимуть хореографію, техніку тіла і роботу з паличкою. Хореографію хмельничанкам ставить Наталія Мильнікова. Все, що пан Олександр поставив, я потім це відпрацьовую, тому що коли ми працюємо в колективі, то це має бути синхрон, це має бути висота ніг, має бути на одну висоту всіх. Постава корпуса має бути однакова, вони мають бути як близнючки. Найближчий же виступ на хмельницьких мажореток чекає в кінці вересня на День міста, розповіла Наталія Мильнікова. Вони вийдуть на сцену разом з Хмельницьким муніципальним естрадно-духовим оркестром. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Наш випуск завершено. Дякуємо, що стежите за новинами на Суспільному мовнику «Поділля Центр». Зустрінемось.